Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Тернопільські поліцейські затримали 8 осіб, яких підозрюють у незаконному виготовленні документів. Серед підроблених документів – паспорти громадянина України, ID-картки, дипломи про освіту, посвідчення водія, медичні довідки для водіїв, номерні знаки автомобілів, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів. Про це повідомив начальник обласного управління стратегічних розслідувань Дмитро Різник. За його словами, підроблені документи коштували від 5 до 20 тисяч гривень. Їх можна було придбати через інтернет. Дмитро Різник каже, організував незаконний бізнес уродженець Запоріжжя, у будинку якого виготовляли документи, допомагали йому ще 7 осіб. Продавали документи протягом 8 місяців 2019-го у Тернопільській, Івано-Франківській, Волинській, Київській, Миколаївській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. В ході проведення документування під час обшуків було вилучено та виявлено ряд спеціальної техніки, високотехнологічної, за допомогою яких фігуранти в спеціально обладнаних для цих місцях виготовляли документи з високою якістю, з використанням захисних голографічних елементів, що унеможливлювало відмежування від справжніх документів, які використовують громадяни України. Плівкою, якою покривали відповідно бланки підроблених документів, і яка на собі містила знаки захисних голографічних елементів, відповідала оригінальним вимогам. І на даний час нами проводяться заходи щодо встановлення місце, де збувалася відповідна плівка, оскільки ця плівка, згідно державних норм, вона є обмежена в доступі і в обігу. 5 затриманим оголосили підозру, 2 із них суд вирішив тримати під вартою. Щодо інших 3 ведуть судові слухання. Усім підозрюваним інкримінують частину 2 статті 199 Кримінального кодексу – виготовлення, зберігання підроблених грошей державних цінних паперів, та статтю 358 частину 3 – підроблення документів, печаток, штампів і бланків. Близько 60 жителів Копоченецької об'єднаної громади висловилися проти закриття міської автостанції. Вони підтримали звернення на ім'я голови облдержадміністрації Ігоря Сополя. За словами міського голови Копиченець Павла Лосика, закрити автостанцію хоче обласне підприємство «Тернопільавтотранс». У приміщенні Копоченецької міської ради зібралися майже 60 містян. Оксана Савка розповідає, про те, що автостанцію хочуть закрити, дізналася із соціальних мереж. Було коротке повідомлення, що в Копиченцях закривається автостанція, на превеликий жаль. Насамперед постраждають жителі міста, котрі не мають власного транспорту і котрі хотіли би користуватися пільговими квитками. Наприклад, це студенти, інваліди, воїни АТО. Де вони його куплять? На об'їзній. Крім того, приїжджаючи там на поле на об'їзну вночі, я жінка, особисто про себе кажу, якби я мала добиратися до центру міста чи до свого будинку. Місцевий житель Юліан Прокіпчак має право пільгового проїзду у громадському транспорті. Суть в тому, що на трасі шофер мене автобус не пустить і не візьме по пільговому квитку. А якщо закриють автобусну станцію, ну тоді, значить, ми пільговики мусимо добиратися, напевно, ногами своїми. Робив на автобусі і знаю, що таке автостанція. Людина, яка хоче їхати, бодай подзвонить. Це, ну, так, якби там диспетчерський пункт. От тут тільки годині їде туди автобус, чи туди. Залишіть мені там квиток, чи що. Міський голова Копиченець Павло Лосик розповідає, якщо автостанцію закриють, місто втратить ще один об'єкт інфраструктури. Жителі міста Копиченець невдоволені, що в ближчий час Копиченецьку автобусну станцію повинні закрити. Тобто і залишити жителів міста Копиченець і прилеглих сіл об'єднаної територіальної громади відповідно сполучення між містами і селами. Люди прийшли з вимогою, якщо це станеться, що ми будемо перекривати дороги до тих пір, поки автобусна станція не буде працювати згідно розпорядку діючого дня. Сьогодні ми знову зібралися в міській раді для того, щоб вирішити це питання і звернутися до губернатора Тернопільської обласної адміністрації з проханням посприяти в тому, щоб Копильська автобусна станція і надалі працювала в такому режимі, якому вона працювала. За коментарем щодо закриття автостанції, ми звернулися до керівника обласного управління регіонального розвитку інфраструктури та дорожнього господарства Олега Продана.
Згідно наказу Міністерства транспорту, рішення щодо закриття автостанції може приймати її власник. Власник автотранс 16100. Але є одна умова. Власне, власник мусить попередити районну або обласну державну адміністрацію за 2 місяці щодо закриття. Це робиться для того, щоб організатор пасажирських перевезень зміг внести в розклад руху зміни. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Генеральна директорка Тернопільського обласного підприємства «Тернопільавтотранс», якому належить приміщення автостанції, Лілія Бутрин, телефоном повідомила, що питання про доцільність функціонування автостанції у Копиченцях вирішуватимуть наступного тижня. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.